Європа виготовлятиме необхідну для України кількість снарядів. Про це напередодні повідомив президент Чехії Петер Павел. Окрім того, не припинятимуться і пошуки боєприпасів по всьому світу. Це мають бути паралельні процеси, щоб українські військові завжди мали чим вести бій. Це вимагає збільшення потужностей нашого виробництва. Це вимагає часу. Але Україна потребує снарядів зараз. Ми не можемо чекати на європейські компанії. Тому ми намагаємося знайти амуніцію всюди, де можемо. Доставити її в Україну так швидко, як це можливо. Але паралельно збільшуємо власні потужності. Нарощує свою допомогу Україні і Бельгія. Уряд країни виділив 412 мільйонів євро військової допомоги. До цього пакету увійдуть артилерійські снаряди, дрони, три мінні тральщики і аж 300 армійських багатоцільових броньованих автомобілів Iveco LMV. Ця бойова машина розроблена італійцями у 2001 році. На неї може бути встановлено різне кулеметне озброєння, зокрема і дистанційно кероване. Надвечір чекаємо ще більше хороших новин про військову допомогу Україні. Бо саме зараз, в ці хвилини, у Німеччині триває 20-та зустріч союзників у форматі «Рамштайн».